Люди настільки активно відгукнулися і долучилися до цієї акції, що коштів було зібрано значно більше, ніж нам було потрібно. І ми змогли ще закупити дещо інше, крім оптики. Отже, звітую за кошти, які були зібрані на волонтерському містечку. Ми закупили та передали бійцям 3 біноклі, згідно заявок хлопців. Також 2 бензопили, 40 комплектів флісової термобілизни, плівку для облаштування бліндажів, 5 комплектів зимової форми. Також виконано кілька індивідуальних замовлень бійців на зимові берці та зимові балаклави. І ще один із підрозділів 128-ї бригади забезпечили, згідно їхньої заявочки, 40 наборами засобів особистої гігієни. Отже, змогли допомогти дуже багатьом хлопцям, навіть більше, ніж планувалося. Все, що закуплено і передано, всі звіти більш детально ви зможете побачити на нашій сторінці у Facebook «Армсос волонтерський рух Буковини» або на нашому сайті сайт armsos.com. Ми там писали вже такі, робили хештеги. «Армсос звітує по волонтерському містечку». Кому цікаво, можете більш детально розглянути і побачити.